Вулиця Карла Ліпкнігта вкотре в центрі уваги громади. До глибоких ям на дорозі тут додаються ріки води – і каналізаційної, і питної. Люди справедливо обурюються. За високих тарифів на послуги водопостачання та водовідведення гроші громади пливуть під ноги та під колеса автомобілів. Каналізація, скоріше всього, тече. Не знаю. Ми тут недавно живемо, просто що у нас рівень підіймається. Там ванна і унітаз плохо змивається. Так, в общем, нічого не можу сказати. Звісно, плохо, що каналізація тече. А це каналізація, ребята, яка чистенька водичка. Фекаліями дишим і льються вже 3 роки. Ні дороги, нічого тут не роблять. Часто тут вода біжит? Частенько. Да, іноді каналізація, іноді, видимо, питьевая. І як у вас з водоснабженням ситуація? Відмовились від водоканалу, у нас своя скважина, колодець, пользуємося колодцем. А почему отказались от водоканала? Ну, потому что порывы были и несуществующие долги тоже присылали. Що було, то минуло. За словами директора водоканалу Сергія Шаврикіна, цього разу вулицю Карла Ліпкнігта полірує вода з резервуарів. Як комунальники повідомляли раніше, з метою профілактики резервуари хлорують, а воду зливають до каналізації. Власне, каналізація з потоком не справляється. От вода й пробувається через асфальт та кришки колодязів. Вода тече, але до втрат, закладених у тарифі, не належить. Нас запевнили, вміст хлору в цій воді в межах норми і здоров'ю громади не загрожує.